ефірі столичні новини, у студії Лілія Гулей. Добрий вечір. День виборів президента триває, голосування в Україні. Понад 45% громадян вже віддали свої голоси. Така ситуація, за даними ЦВК, була на 15-ту годину. Найбільша явка на тоді була на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Полтавщині, найменша у Закарпатській та Івано-Франківській областях. У центр виборчкомі сподіваються, що до 8-ї вечора явка все ж буде більшою, адже вранці люди були у храмах. День виборів збігся з вербною неділею у православних східного обряду, а християни західного сьогодні святкують Великдень. Ну і наші журналісти стежать за голосуванням на різних виборчих дільницях столиці. Можемо зараз побачити дільницю, де має проголосувати мер. Вона розташована у ліцеї імені Івана Богуна. І наша знімальна група стежить за цією подією. Катерина Бенько на зв'язку. Катю, вітаю тебе. Що ти там бачиш, що там зараз відбувається і чи вже проголосував мер? Вітаю, студія. Ми зараз перебуваємо дійсно біля Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Тут має проголосувати мер. Поки він не проголосував, ми дуже його чекаємо. Тут от зібралися моєю спиною журналісти. Щодо самого голосування в дільниці, 1560 осіб вже на цій дільниці проголосувало. За словами голови дільниці, вона каже, що явка ця досить висока. Насправді порушень ніяких не було в порівнянні з першим туром і досить спокійно триває процес голосування. Власне, дільниця буде зачинена, як і всі дільниці, о 20:00, але якщо люди прийдуть навіть за хвилину до 20-ї години, їм ще дадуть можливість проголосувати. І не просто проголосувати, а ознайомитися з програмами кандидатів. Поки що ми, ще раз повторюсь, очікуємо на мера. З хвилини на хвилину він має прибути сюди і проголосувати. І будемо тримати вас в курсі. В наступних випусках всі деталі обов'язково розкажемо. Наразі у мене все. Студія. Дякуємо тобі, Катю. Чекаємо від тебе свіжої інформації вже до наступних випусках новин. Президент України вранці проголосував у столичному будинку офіцерів. На виборчу дільницю приїхав разом з дружиною, дітьми та онуками. Петро Порошенко принагідно привітав українців із католицьким Великоднем і вербною неділею і відзначив, вибори в Україні відбуваються демократично. Щодо виборів, я хочу сказати, що я пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян, ми маємо захищену демократичну традицію. І саме це і характеризує Україну як європейську державу. Європейську державу, тому що за ці 5 років ми зробили величезний прогрес в інтеграції і повернення нашої держави і нашої нації до родини європейських народів. Володимир Зеленський голосував на Оболоні вранці близько 11-ї години. На виборчу дільницю приїхав разом з дружиною і чималою свитою охоронців. Спершу бюлетеня вкинула дружина Зеленського, а відтак і він. Щоправда, перш ніж вкинути аркуш із прізвищами кандидатів в урну, Зеленський продемонстрував його журналістам. Пресу запросив на вечір у свій штаб. Сьогодні обов'язково буде перемога українців, перемога України, перемога, я дуже надіюсь, що буде перемога чесного вибору. Ми об'єднали Україну. Ну а за демонстрацію бюлетеня пресі на Володимира Зеленського склали адміністративний протокол, адже такі дії заборонені законом. Поліцейські прибули до виборчого штабу кандидата, де склали адмінматеріали за статтею 212 частина 10 «Порушення обмеження щодо ведення передвиборної агітації». На 11 закордонних виборчих дільницях станом на 5 вечора процес голосування завершився, розповіли у ЦВК. Українці проголосували в Австралії, в Республіці Корея, в Японії, в КНР, в Монголії, Малайзії, Республіці Сінгапур, Шанхаї, у посольстві України, в Соціалістичній Республіці В'єтнам, Королівстві Таїланд, Республіці Казахстан і у Киргизькій Республіці. Загалом голосування у закордонних виборчих округах відбувається на 101 виборчій дільниці у 72 країнах. Ну і вже за годину оприлюднять результати екзитполів. Як відкриватимуть конверти, ми будемо показувати наживо. Озвучувати дані можна лише після 8-ї вечора, коли закриються усі дільниці. Представники національного екзитполу займаються опитуванням від самого ранку. Як це відбувається, бачила Євгенія Золотоверха. На
Відмітити власноруч, власноруч скласти і власноруч покласти до спеціальної скриньки. Це перший крок від пересічного громадянина, щоб був проведений національний екзит-пол. Для вимірювання загальної температури, і, як показують попередні вибори, в принципі, воно співпадає з загальними тенденціями. Відбувається національний екзит-пол завдяки об'єднанню Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, Київського міжнародного інституту соціології та Центру Разумкова. На противагу першому туру виборів цього разу опитування проводилося на 300 дільницях, це на 100 менше. Проте у столиці їх якраз побільшало – з 6 до 10. За кого будете голосувати, коли іменно вирішили? У столиці інтерв'юєрів національного екзит-полу приймали привітно. Я бачу, що люди досить вільно і без остраху йдуть на опитування цих екзит-пол. Навіть можуть відкрито говорити, за кого вони. Щоправда, не треба робити, звичайно. Це говорить про дуже високий рівень демократичності, відкритості виборів і відсутності адміністративного ресурсу. Це великий позитив. А ось у регіонах траплялися інциденти. Є певні якісь ексцеси, інциденти, їх не так багато, ну, звичайно, не в Києві, але вони в основному від того, що деякі керівники виборчих комісій, вони просто не знають, що таке екзит-пол, і вони починають забороняти, і там спочатку якісь скандали, але це вже владнали, все нормально. Місто Кам'янське. Там бабушка підійшла до екзит-полу, сказала, що йдіть звідси, ви куплені, ви від такого-то кандидату прийшли. І вона пішла звати поліцію, але поліція зробила мудро, вони побалакали з бабусею і все, зараз все теж проходить нормально. Зрештою, попри усі перепони, з усієї України 4 рази на день до центру Разумкова та КМІСу саме ці організації опрацьовують дані, полетіли дзвінки, щоб українці спочатку о 8, а потім о 10 вечора дізналися попередні результати виборів. А на дому скільки? З них на дому 2, так? Євгенія Золотоверха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». І до подій на передовій. Один український захисник зазнав сьогодні поранень внаслідок обстрілу поблизу Катеринівки. Там окупанти цілили по наших позиціях з гранатометів, стрілецької та снайперської зброї. На ворожу провокацію підрозділи об'єднаних сил дали адекватну відповідь. Втрати противника уточнюються. Минулої доби, нагадаю, у штабі зафіксували 10 ворожих обстрілів. ЗСУ знищили 40 окупантів і 6 поранили. І мені повідомили щойно, що прибув уже на дільницю, на виборчу дільницю мер Києва. Як голосує Віталій Кличко, можемо побачити наживо. Бачимо, як Віталій Кличко підходить до дільниці. Мікрофон включи. Я нагадаю, виборча дільниця знаходиться на території ліцею імені Івана Богуна. Ось ми бачимо, Віталій Кличко підійшов, розмовляє з військовослужбовцями на дільниці. Чимало преси супроводжує мера. Одразу ж беруть інтерв'ю. Так. Це крапка. Да, давайте знаєте, що я проголосую, а потім з великим задоволенням зможу відповісти на всі ваші питання. Добре, да, дякую. Доброго дня. Отже, як відбувалося саме голосування, покажемо вам уже в наступному випуску. За браком часу мусимо продовжувати.
Отже, у вербну неділю військовослужбовці об'єднаних сил прийшли у каплички, церкви та храми, розташовані в районі проведення операції, де разом з іншими православними християнами взяли участь у святковому богослужінні. До воїнів, котрі на передових позиціях і не можуть відлучатися від місць несення служби, завітали військові капелани і відслужили молебні безпосередньо на місцях. Тож не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень звучало сьогодні і для наших захисників на фронті. Але обновина, що А у християн Західного обряду сьогодні Великдень. В Україні його святкують понад мільйон римокатоликів, а також англіканці, лютерани і протестанти. У Києві лише в Олександрівському костелі відбулося 5 великодніх мес українською, польською, англійською та російською мовами. Отже, зі святом усіх вітаємо. До 8-ї вечора прощаюся з глядачами. Ось ви бачите, зараз віконце внизу показують нашим глядачам, як голосує мер Києва. Телемарафон до виборів на телеканалі «Київ триває». Далі «Київ лайв» з Василем Климчуком. Будьте з нами.